якась стандартна відповідь буде, що це людина, яка займається підготовкою візуальної частини вашого вебсайту. Тобто те, з чим буде працювати користувач. Але треба розуміти, що це іноді може бути трішки глибше, тому що фронтенд-розробник — це умовно не ті, хто малює тільки кнопки, розміщує їх на сайті. Це також означає, що частина бізнесової логіки, вона також може бути розташована на фронтенд-частині вашого сайту. Тобто це треба не тільки якось вміти розташовувати якісь елементи, а також це обробка даних, які приходять до вас з бекенду, правильна підготовка цих даних, які ви відправите. Бо вся ця інтерактивність на сайті, вона повністю залежить від ваших дій, як ви це зробите. Треба спочатку розділити технології на якісь технології, які ти використовуєш в першу чергу для розробки, та технології, які ти використовуєш як інструменти. Це досить великі шари. І, звісно, це в першу чергу це HTML, CSS, JavaScript, але насправді не зовсім JavaScript, це все більше це TypeScript. Angular — це те, що я використовую безпосередньо для розробки, але також безліч різних інструментів, які можуть дуже сильно залежати від того проєкту, на якому ви знаходитесь. Тобто у нас, наприклад, це, мабуть, десяток різних інструментів, які постійно доводиться використовувати кожен день. В першу чергу — це інструменти, які допомагають вам відстежувати ваш прогрес, ваш персональний та прогрес всієї команди, такі як Jira, щось інше, тобто так звані борди, на яких знаходяться ваші задачі, їх статуси і все таке інше. Це, мабуть, основне. Найбільше, я думаю, це те, що ти завжди можеш побачити результат своєї роботи. І не тільки ти, тобто ваші замовники, кастомери, вони теж в першу чергу бачать щось перед очима. Це є якась така байка, що, наприклад, для бекенд-розробників, для них вся їх слава проходить десь там непомітно. Вони можуть вносити дуже великий вклад, і вони так само і роблять, тобто не можна казати, що хтось там робить більше, тому що в них своя зона відповідальності, у фронтендерів своя, але все ж таки це те, що якщо замовник бачить дуже красивий дизайн, як все працює, в першу чергу це буде як він буде думати про фронтенд. А якщо там все працює дуже швидко, тому що хтось там оптимізував бекенд, це, звісно, це впливає на якийсь user experience, але все ж таки це більше якось за кадром трапляється. Тому, на мій погляд, в першу чергу, це саме те, що ти та замовник, ви всі бачите результат вашої роботи десь відразу, він перед очима, і це дуже приємно, на мою думку, найбільш приємно в моїй роботі. Складнощі, як вже казав, це абсолютно стандартно, тобто складнощі усіх одні, мені так здається, що все дуже незрозуміло, все дуже складно, не знаєш, як це умістити у свою голову, і це просто треба побороти, тобто сидіти, продовжувати, намагатися це робити, це буде дуже якось неприємно, незручно, але це саме рішення цієї проблеми, тобто боротися, продовжувати вчитися, і далі вже буде набагато простіше, тому що всі ці складнощі та незвичні речі, вони стануть
якісь рідними для тебе. Тобто, ти вже не замислюєшся, як написати те, що інше. Все якось на рівні фізичної пам'яті якоїсь стає. Найбільше складно, що я нічого не розумів. Тобто я читаю, намагаюся зрозуміти, що це, але це якось не укладається. І я пам'ятаю, як я перший раз верстав свою першу сторінку. Це було якось у вигляді pet project'у. І я пам'ятаю, що більшість часу я проводив у Гуглі. Тобто я постійно шукав, як зробити якісь ті чи інші речі, і постійні пошуки вирішення якихось проблем. Тобто це було не як зараз, наприклад, ти просто верстаєш і розміщуєш щось, якісь елементи. Це було систематичне гугління. І навіть 80% всієї праці це було це. Я думаю, я не зможу назвати 5, але я думаю, зі мною погодяться більшість розробників, які вже досить довго працюють у цій сфері, що топ-1 – це дзвінки, мітинги та все таке інше. Тому що ти витрачаєш на це дуже багато часу, і це відволікає. Тобто тобі постійно треба переключатися з однієї задачі. Тобто ти робиш щось одне, потім, ага, так, вже друга година, наприклад, тобі треба йти на мітинг. Він там длиться близько години чи більше. Потім тобі треба повертатися до задачі знов. І це на протязі свого дня, це дуже якось відволікає тебе від вирішення безпосередньо самої проблеми, над якою ти працюєш. Це найбільший подразник. Типові завдання теж треба поділити на дві такі великі категорії. Це баги, якісь помилки у коді, о, ще щось іншому, та також фічі, тобто імплементація чогось нового. Це найбільші шари у всіх задачах. Типові задачі дуже складно сказати, тому що вони можуть бути дуже різні. Це може здаватися, коли говорять про фронтенд, що це щось, як кажуть, формушльоп. Деякі люди називають фронтендерів, але я зовсім не згоден. Це, звісно, залежить від проєкту, але взагалі-то задачі можуть бути дуже різні. Від, звісно, від дуже простого, як додати, видалити якусь кнопку, і до будови як повноцінної сторінки з кучою різного функціоналу, різних елементів, різної бізнес-логіки, дуже-дуже різних деталей. Баги – це зовсім інша справа, це може бути абсолютно все, що завгодно. Є деякі історії, які я зараз не буду розповідати, тому що на це потрібен час, але це іноді це дуже дивує. Особливо, коли ти десь 2-3 дні можеш жити у пошуках щось, що трапилось, і де це трапилось, але і знаходиш одну єдину строчку коду, яка була, собственно, причиною цього. І дуже сумно стає від того, що ти втратив 3 дні на одну строчку. Тренди, ну, стандартно про фронтенд взагалі говорять, що це кожну хвилину з'являється новий фреймворк чи нова бібліотека по JavaScript. Це так, але взагалі ринок вирішує так, що зараз є, і це вже досить довгий час, є три основні технології, фреймворки бібліотеки, це Angular, React, Vue. Можливо, Svelte прийде також, тобто він пошириться більше, ніж зараз, тому що
зараз про нього много говорять, бо можливо, що він займе якусь зланок цих, як я назвав. А також, звісно, це AI, тобто штучний інтелект, він обов'язково до нас прийде, він вже приходить, зараз він використовується більше як інструмент. Наприклад, я не скажу, що постійно, але час від часу я його використовую для... Він зараз він просто допомагає, наприклад, написати якийсь алгоритм, це, чи покрити щось тестами. Це дуже зручно. Чи вірю я, що він замінить нас? Зараз ні. Через 5-10 років, можливо, але досить не впевнений я в цьому. Але все ж таки обов'язково він стане якоюсь частиною вашого резюме, тобто використовуєте ви його чи ні, і якщо зараз це більше як бонус, то згодом це стане якось обов'язково. Я думаю, що якщо говорити про HTML CSS, я не можу нічого конкретного порадити, тому що, як я пам'ятаю, це було більше, що знайдеш, ти її вчаєш. То просто шукаєш щось у Гуглі, знаходиш якісь сайти, якісь, в них може бути якась узагальнена інформація або структурована. Але якщо говорити про JavaScript, то це, я думаю, що Learn JavaScript – це якась як біблія фронтенду, мабуть, тому що там є взагалі все, що вам потрібно на початку знати про JavaScript. Все дуже послідовно, дуже подробно, скрізь є практичні завдання і безкоштовно. Я не знаю, що ще треба, щоб навчитись. Якщо говорити про фреймворки, бібліотеки, я не можу сказати про Vue, але можу сказати про React та Angular. В них дуже добрі офіційні, дуже добра офіційна документація. Там є все, що вам потрібно теж для початку. І це Angular, наприклад, це якось у вигляді, мабуть, гри зроблено. Тобто ви робите якийсь свій проєкт на Angular, послідовно додаючи в нього якісь нові фішки. І це досить добрий шлях для навчання, я вважаю. Tour of Heroes, якщо комусь це про щось говорить. Наприклад, про YouTube. Не треба думати, що це якось... Що не треба це лізти, що це вам не допоможе. Це зовсім не так. Мені YouTube допоміг дуже сильно, коли я навчався, тому що коли ти читаєш, деякі речі стають дуже незрозумілі, ти можеш знайти ту ж саму тему у YouTube, і інші люди іншою мовою розкажуть тобі якісь деталі, і коли ти побачиш одну і ту ж тему з різних сторін, це дуже допомагає зрозуміти більш ширше. І воно вже якось усвоюється у твоїй голові. Тобто, звісно, там дуже багато різного мусору, людей, які і навіть якісь меми є про деяких ютуберів, які викладають фронтенд теми, але все ж таки там багато дуже корисної інформації. Тобто не нехтуйте цим.